Мої вітання! Я Міла Мораська. Розповім вам, яку погоду варто очікувати мешканцям України 20 серпня. На заході синоптики прогнозують теплу та сонячну погоду. Денні показники фіксуватимуть 29-31 градус із знаком «плюс». Вночі матимемо 17-19. Сонячно та безхмарно буде й на сході країни. У світлу пору доби термометри показуватимуть від 30 до 32 градусів тепла. Вночі матимемо 17-19. Якщо ви хочете, щоб ваше тіло було ідеальним, то варто вам скористатись тренажерним залом, футбольним полем та іншими спортивними локаціями спортивно-оздоровчого комплексу «Інтерспорт». Спорт – це життя! Живіть щасливо та займайтесь спортом в «Інтерспорті». Повернімось до погоди. Безхмарне небо буде і на півночі країни. День сонце прогріє повітря до 31 градуса вище нуля. Вночі стовпчик термометра опуститься до плюс 22 градусів. Тепла та сонячна погода триматиметься і у південних областях. Вдень матимемо 34-36 градусів із знаком «плюс», вночі 20-22. Спонсор прогнозу погоди – відпочинковий комплекс «Шашличний двір». Відпочинок має смак. Відпочивайте зі смаком у шашличному дворі. Іменини цього дня святкує Митрофан. Прийміть найкращі щирі побажання і гарячий наш палкий привіт. Хай це хороше тепле привітання звучить для вас ще добру сотню літ. І про погоду у центральних областях. Повітря в день прогріється до плюс 31 градуса тепла, буде сонячно та без опадів. А вночі позначки термометра опустяться до плюс 18. І у Львові впродовж дня сонячна погода та спека. В день температура повітря сягне до плюс 31 градуса тепла, вночі позначки термометра опустяться до плюс 19. Любов – це єдине, що робить людину сильнішою. Жінку красивішою, чоловіка добрішим, а життя прекраснішим. У мене все. До наступних зустрічей. З вами була Міла Мравська. Партнер програми – оздоровчо-спортивний комплекс «Інтерспорт». Спорт – це життя. Займайтесь спортом в «Інтерспорті». Відпочинковий комплекс «Шашличний двір» – партнер прогнозу погоди. Запрошує на смачний шашлик і не тільки.